Андрій обрав пса Бруно, породи Курцхаар. Каже, живе у приватному будинку, є подвір'я, собаці буде де побігати. Напоминає мені старого пса, плюс охотники. Люблю охотників дуже сильно. Тетяна обрала безпородне цуценя. Каже, зватимуть її Мотя. Гарну дівчинку обрали. Обрали, щоб вона зростала в нашій сім'ї, де є також вже дві собаки і три коти. І ще одна не помішає нам, виростемо. На виставці прилаштуванні громадська організація «Реабілітаційний центр Прайд» спільно з волонтеркою Анною Куркуріною представили 110 собак та 55 котів. Керівниця центру «Прайд» Кіра Жилкіна розповіла, що тварини зібрані здебільшого у Миколаївській області. Є 18 собак з Херсонщини і 2 з Харківщини. Вони були стерилізовані, привиті і зараз вони шукають нових власників. Також ми дозволили принести тварин волонтерам, які теж опікуються на дому тваринами, та привезти тварин з Чорнобаївки, теж благодійної іншої організації. Цих собак врятували у Харківській області, розповідає Анна Куркуріна. Пока она была прижата под панелями, и мальчик рядом с ней жил, кобель, беляш. И он носил ей еду в пасть и подкармливал ее. Я говорю, ну, знаете, во время обстрелов не все люди согласятся полезть в дом, который уже разрушенный. Около недели он носил ей еду, потом эту собаку нашли из-под завалов. Отправили Николаю, что вы думаете? Беляш отказался от еды. И собака была на грани уже голодного обморока, и ее привезли сюда. И он, слыша запах своей жены, бросился радостно и начал кушать. Цих собак, каже Анна Куркуріна, як і багатьох інших, реабілітувала у своїй клініці Світлана Шамрай. Їх прилаштують лише парою. Кіра Жилкіна розповіла, що 29 червня знайшли нових господарів 14 собак і 14 котів. Федір Бондар, Суспільне новини, Миколаїв.